Будьмо відверті, якщо пекло існує, то російська правляча верхівка точно там опиниться. Горя і зла вони вже наробили стільки, що навіть там їх засудять до найстрашніших покарань. Та все ж спершу хотілося б побачити їх на лаві підсудних у трибуналі в Гаазі. Перший крок для цього Міжнародний кримінальний суд зробив кілька місяців тому, коли видав ордер на арешт президента Росії Владимира Путіна і уповноваженої при президенті РФ з прав дитини Марії Львової-Білової. Їх звинувачують у скоєнні воєнного злочину. Вони керували депортацією українських дітей до Росії. Путін ухвалив спрощення процедури отримання російського громадянства для викрадених українських дітей-сиріт, хоча здебільшого вони мають живих батьків. А якщо і сироти, то їхніх батьків убили російські військовослужбовці. Марія Львова-Білова безпосередньо виконувала розпорядження Путіна, всиновила 15-річного підлітка з Маріуполя і в кожному інтерв'ю розповідає про успіхи у перевихованні дитини та прищепленні йому цінностей російського міра. От, звісно, я не можу сказати, що все... Не можу сказати, що все відбувається легко, без труднощів. Важко реагувати, коли твоя дитина бігає за меншими і кричить «З'їм, москалятка!» «З'їм, москальонка!» Наші західні партнери верифікували вже 6 тисяч епізодів. Однак реальна кількість викрадених дітей набагато більша – до 150 тисяч. Міжнародний кримінальний суд обрав для розслідування саме викрадення дітей, з огляду на те, що це злочин, який Росія не приховує, а навпаки вихваляється ним. Рашистська пропаганда Радо розповідає про свої успіхи у цій справі. Масове вивезення людей загалом і дітей, зокрема, кваліфікується як воєнний злочин, який у майбутньому можуть перекваліфікувати у вчинення геноциду. Міжнародний кримінальний суд продовжує справу Нюрнбергського процесу як реакцію на настільки жахливі воєнні злочини, що поставили перед світовою юриспруденцією новий виклик – кваліфікувати, розслідувати і покарати винних у масових звірствах. Відтоді існувала практика під конкретний кейс порушення звичаїв війни та розв'язання геноцидної бійні створювати так звані ситуативні трибунали. Найвідоміший з поміж них – Міжнародний кримінальний трибунал з колишньої Югославії, який існував під егідою ООН від 93-го до 2017 року. Найгучніший його кейс – це суд над колишнім президентом Югославії та Сербії Слободаном Мілошевичем, котрий спричинив низку конфліктів, жертвами яких стали понад 200 тисяч людей. Мілошевич помер у тюремній камері у 2006-му, не дочекавшись вироку. Однак ключове в цій історії – те, що суд над Мілошевичем проголосив нову еру правосуддя. Відтоді жоден голова країни вже більше не був недоторканим для судового переслідування. Наприкінці 90-х із ідеї створити замість ситуативних трибуналів постійний інститут для розслідування воєнних злочинів постав Міжнародний кримінальний суд, що керується Римським статутом, ратифікований 123 країнами світу. Відтоді цей суд видав ордери на арешт кількох диктаторів. Першим чинним президентом, проти якого виступив МКС, став президент Судану Омар Аль-Башир, який фактично керував країною з 89-го року. У 2009-му МКС видав ордер на його арешт за розв'язання конфлікту у західному регіоні Судану – Дарфурі, що спричинив масові вбивства, катування, депортації, зґвалтування і напади на цивільне населення. 2019 року, після 30 років правління, Аль-Башира скинули внаслідок воєнного перевороту, і наразі він під арештом у Судані. У 2011-му МКС видав ордер на арешт Муамара Каддафі, який правив Лівією від 1979-го. Йому висунули підозру в злочинах проти людяності. За кілька місяців після цього Каддафі вбили. Інший приклад – обвинувачення президенту Ліберії Чарльзу Тейлору, який очолював країну з 97-го по 2003 рік. Ключове обвинувачення – фінансування і підтримка бойового угрупування, яке брало участь у бойових діях під час громадянської війни в С'єра-Ліоне, що тривало з 91-го до 2002-го року. Головна ціль Тейлора на той час польового командира – через підтримку угрупування отримати контроль над діамантовими копальнями. У 2012 році Міжнародний трибунал засудив Тейлора до 50 років ув'язнення. Ордер МКС не має строку давності. Відтепер Путін має статус підозрюваного у скоєнні міжнародного злочину і вже позбавлений недоторканності як голова держави. Ордер поглиблює ізоляцію та обмежує його пересування. І якщо рашистський диктатор опиняється на території котрої зі 123 країн-членів МКС, які ратифікували Римський статут,
Вони мають передати його до суду. МКС також має право звернутися до Інтерполу з проханням затримати Путіна. Тоді географія полювання на рашистського лідера розшириться ще на 72 країни. І вже 195 держав будуть раді показати йому найкоротший шлях до екстрадиції. Ордер уже діє. Наприклад, влада Південно-Африканської Республіки запропонувала Путіну не приїжджати на саміт БРІКС влітку цього року, а долучитися онлайн через Zoom. Щоб раптом не довелося втілювати виданий ордер. Рішення МКС починає справжнє міжнародне правосуддя за війну в Україні. Наші партнери дають чіткий сигнал про неможливість мирної угоди з Росією та її диктатором. Післявоєнні міжнародні судові процеси мають дуже важливу функцію. Для країни, що зазнала нападу, пережитий жах перетворюється на частину національної пам'яті, яка стає підґрунтям, формуванням майбутньої ідентичності країни. Натомість для країни-агресора такий суд важливий як крок до усвідомлення своєї колективної відповідальності за скоєне, навіть у такого народу, як росіяни.